Робін Гуд по-українськи. Знаєте як? Це обібрати людей на користь чиновників. Ви чим керувалися? У вас є законом. І сьогодні, коли у прокурорів забирають останні важелі впливу, ті намагаються насамкінець увірвати побільше. Прокурор просто так вибрав ці квартири і вирішив забрати саме в цих громадян. У пріоритеті земля та нерухомість. Як прокурори відстоюють свої інтереси, вже за мить. На якій основі ви нас затримуєте? Шановний, хто ви такий? Охоронець усіма силами намагається зашкодити нам потрапити до прокурора міста Житомира. З того, як кремезний чоловік заламує мені руки, стає зрозуміло. Прокурора міста Житомира Юрію Сичу є що приховувати. Почнемо з найменшого. Людина фактично виступала проти Євромайдану, виступала проти того, що ми всі робили. А саме, коли у січні минулого року активісти Житомирського Євромайдану вийшли на вулиці, прокурор міста... Пан Сич подає на свого керівника, тоді Чумаченка, повідомлення про те, що невідомі люди пікетують прокуратуру і відкриває по нам кримінальне впровадження. Далі більше. В той час, коли бійці Житомирської бригади, які воюють в зоні АТО, не можуть отримати земельні ділянки, прокуратура тихенько оформляє технічну документацію на декілька гектарів землі для своїх. А саме цей процес з боку прокуратури керував, за нашою інформацією, пан Сич. Да. І ми звернулися з тим, щоб вони відмовились від цих земельних ділянок на користь бійців АТО. У нас там список порядка 200 людей, які воюють, 95-та Житомирська бригада, які героїчно воюють справді на сході. Да? І не те, щоб цю землю надати їм. Натомість жодної реакції не було. Ну і до основного. Поки питання землі вирішується, житомирський прокурор Юрій Сич... Мою сім'ю і дитину, якій 6 років, виселяє просто на вулицю. І таких, як Лілія, аж 10 сімей, які ще в далекому 2012 році придбали квартири на цілком законних підставах та отримали документи про право власності. Ми зробили ремонт, вселилися, почали жити. І в квітні в липні місяці прокуратура на нас подала позов, щоб відмінити дійсність договору куплі-продажі. З позову видно, що прокурор Юрій Сич хоче забрати це житло на користь неіснуючого вже сьогодні Міністерства надзвичайних ситуацій, яке 10 років тому наче перерахувало кошти забудовнику на будівництво тисячі квадратних метрів. А коли будинок був зведений, МНСникам було запропоноване житло. Представники виїхали, оглянули квартири, вони не відповідають вимогам технічної документації і відмовились їх прийняти. Тоді забудовник подав у суд, який постановляє залишити 1000 квадратних метрів у власності фірми, яка будувала житло. Після рішення суду фірма продає квартири людям. Ті роблять ремонти, і через 2 роки прокуратура міста Житомира подає позов на нових власників. Прокурор просто так вибрав ці квартири і вирішив забрати саме в цих громадян. У міській прокуратурі мене шокують ще раз. Охоронець буквально починає нас бити в приміщенні. А офіцери, прокурори, ті, хто мають захищати права людей, спокійненько проходять повз. Так, це прокуратура, тут всі будуть проходити просто повз? Після 20-хвилинної сутички мені таки вдається зайти до прокурора міста. Виявляється, охоронець, який щойно заламував мені руки, то гра моєї уяви. Я хочу розібратися. Оцей чоловік тільки що на мене напав. Що відбувається? Вас ніхто не нападав. Юрій Сич, прокурор міста Житомира власною персоною. І все у кращих традиціях колишнього шефа Віктора Пшонки. На 30-річному прокурорі дорогий костюм, позолочений годинник, на столі ключі від іномарки і інші приємні атрибути золотого режиму. Ти з позолотою? Так, з позолотою. Чи ні? Дивіться, у прокурора міста ручки з позолотою. Питаємо у Юрія Сича, навіщо він хоче позбавити неповнолітніх дітей даху над головою. Та чоловік, схоже, живе у своїй реальності. Згідно інформацією в ГІРФО, неповнолітні і на сьогоднішній день там не зареєстровані. Мама 6-річної Софійки, яка скоро може опинитися на вулиці, пояснює нам таку поведінку молодого прокурора. У нас є така інформація, що той, хто працював
тут, в прокуратурі, на даний час знаходиться в Генеральній прокуратурі. І за того ми не здивовані, що нам приходять такі відповіді, і на нашу справу всі закривають очі. Але я все ж таки хочу почути від прокурора, чому позов поданий не на забудовника, а на людей, які законно придбали свої квадратні метри. Чим керувалися? У вас є законом. Яким законом? У вас є копія яким рішення суду, у вас є позовна заява. Там все гарно розписано, тому для чого задавати лишні питання? Люди розказують, у розмові з ними Юрій Сич дає більш конкретні відповіді. Прокурор конкретно говорить, що нам не нужні квартири без ремонту, нам треба квартири з ремонтом. Проте одне чітке пояснення нам все ж таки вдається почути від самого прокурора. Виявляється, що власником квартир, за версією Юрія Сича, є місто. Ми вважаємо, що власником є, ну, фактично департамент Житомирської обласної державної адміністрації. Я йду в департамент дізнатися, на підставі чого він є власником чужих законно куплених квартир. Прокурор міста Житомира стверджує, що він діє в інтересах департаменту соціальної політики. Власне, тут знаходиться директор департаменту Корініна Галина Віталівна. Напроти знаходиться її заступник. Проте ні директора департаменту, ні заступника на робочому місці немає. Демонструю. Двері зачинені. І другий кабінет, також двері відкриті, але тут нікого немає. Таке враження, що департамент соціальної політики з приїздом знімальної групи просто вимер. На робочому місці ми не знайшли нікого. Ще більше фактів про молодого прокурора міста Житомира та хто ще замішаний в квартирних аферах. Дивіться ексклюзивно на 2+2.